хвилин. Хлопці перед фінальним поєдинком, перед цією зустрічю, провели по три бої. Тричі вже виходили в ринг. Отак от першим агресором був Фуштей, але все-таки віддав позицію в партері Сайфудінову. Ну, це молодий, 18-річний хлопець, зараз намагається з фулмаунту засипати суперника ударами. Що стосується Фуйтиша, зараз так само намагається в'язати, ну, але зараз складно йому протистояти. Досить грамотно молодий боєць діє. Єдине, що не можна дозволяти супернику вийти з позиції. Ну, але на досвіді працює Фуштей. Вимагають від Сайфудінова, аби той не віддавав спину, але вже запізно, зараз захищається Михайло. Фуштей підключає коліна, працює по корпусу, намагається збити дихання. Ну і тут зараз так досить скрутна ситуація для Сайфудінова. Намагається знайти оцей от шлях для того, аби підвестися, аби вийти із цього положення. Ну, але Олексій Фуштей контролює. Зараз спроба провести задушливий. Ну і що, все. Так, капітулює Сайфудінов. Ну що ж можна сказати, на досвіді боєць клубу Аурум. Олексій Фуштей здобуває цю перемогу. Побував він і в партері в скрутній ситуації, коли дозволив Сайфудінову в фулмаунті попрацювати. Зрозумів, що із себе представляє.